Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона Жанна Д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш, віддавши всю себе. Вона назва «Владійна ярмарка» на підтримку нашої армії АТО. Дуже багато студентів, особливо на перерві. Це круто, позитивно, людям це подобається, і вони з радістю. Вона була зі мною, надійною сестрою, та взяла і зрадила мене, бо познайомивши з тобою, сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами. Мою маленьку незалежність. І тут лежить.